Тут розкопав, щоб не там, да, я зрозуміла, щоб не буде в ту сторону тягнутися, а туди до того колодця. Угу. Я бачила, потім, ми коли приїхали. Потім зелена зона у нас, де би там площадку не обирати, тому що там важко, ну, ми будемо локаційно. На цій ділянці по вулиці Професора Герасюти 26-28 труби прориває по кілька разів за сезон. Тож зараз вирішили замінити одразу 180 метрів трубопроводу опалення. Питання дуже наболіло і дуже дякуємо комунальному підприємству «Теплоенерго», що вирішилося це питання про заміну магістральних цих труб, тому що кожен опалювальний сезон, 2-3 порива – це обов'язково, і люди сидять без тепла. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» кажуть, що працювати на цій ділянці непросто. Труби проходять через спортивні та дитячі майданчики. І для того, щоб не порушувати цілісність, ми обережно під землею, протягуючи трубопроводи опалення, з найменшими, скажімо так, пошкодженнями працюємо. Невдовзі на трубопроводі опалення буде встановлено дві засувки. Станом на 7 вересня було замінено 52 кілометри теплових мереж по всьому місту. До зими «Теплоенерго» готове на 95%. Багато хто звик в мережі бачити розпаковку косметики, одягу. А я зараз покажу, як виглядає розпаковка у комунальників, а саме у тепловиків. Ми розпаковуємо насосну станцію, яка буде працювати у нас на, як підкачка води на верхній поверх. Дивіться, гарно. Це така, це свого роду краса для комунальників. В цьому теплорозподільчому пункті встановили насосну станцію, яка підкачує холодну воду для 6 будинків. Він енергоефективний, тобто споживає менше електроенергії. Також ми бачили один старий насос, а тут працюють одразу декілька. Тобто відпрацювали, там одна пара відпрацювала, потім замінили друга пара. Якщо треба якісь ремонтні роботи провести, то є можливість не повністю, там, наприклад, так, а перевести там на інші два насоси роботу. По всьому місту замінили 60 таких насосів. Ще 3 планують встановити до початку опалювального сезону.